Слюсар, старшокласник, студент. Історії 12 звичайних молодих людей, які об'єдналися і зробили більше, ніж змогли поодинці, презентували в Ужгороді. Виставка «Більше, ніж я. Солідарність і допомога в темні часи» відкрила свої двері у освітньому хабі «Карітас». Час війни саме солідарність і допомога є тим клеєм, який склеює суспільство і дозволяє нам триматись. І саме тому ми вирішили, що наша виставка буде про солідарність і допомогу. І це з одного боку. З іншого боку, ми вирішили, коли думали про концепцію, що задокументують якісь звитяги, якісь видатні приклади солідарності, відомих осіб. Тому ми вирішили, а ми задокументуємо звичайні історії звичайних молодих людей, які працювали там, де вони є, так, як вони могли. Солідарність можлива на будь-якому рівні. Саме це хотіли показати автори виставки. А презентували проєкт у незвичний спосіб. Інтерактивні екскурсії проводитимуть місцеві школярі. Перед цим їх навчатимуть професійні тренери Київського освітнього центру «Простір толерантності», аби прокачати навички гіда, комунікації та лідерства. Виставка – це дуже потужний освітній інструмент. І вона найкраще працює тоді, коли вона базується на принципі «рівний рівному». Тому ми вирішили з самого початку, що гідами, тими, хто супроводжує гостей на виставці, будуть самі підлітки. Вони знаходять кращу мову зі своїми однолітками, вони ясніше доносять ідеї. І саме головне, що вони говорять про те, що їм відгукується, і ця щирість приваблює наших відвідувачів і дає значно більший педагогічний освітній ефект. Крім того, у рамках проєкту психологи проведуть семінари для вчителів по специфіці роботи з дітьми у часи війни. Протягом квітня-червня виставка подорожує 4 містами України. Приємно, адже тільки в 4 містах України цей проєкт побував вже в 3, і 4 містом стало Ужгород. Це Бровари, Чернівці, Полтава і Ужгород. В Карітасі працює школа, Карітас-школа, де навчаються теж підлітки з різних міст України, які є теж волонтерами, які волонтерять. І ці історії для них є дуже близькими. І хочу сказати, що тут залучені діти не тільки Карітас-школи, але майже всіх закладів навчальних Ужгорода – це активні лідери учнівського самоврядування. Це для них має стати натхненням до їхніх справ, волонтерських справ. І тут є також у проєкті можливість після закінчення семінарів і виставки написати міні-проєкт і отримати фінансування з підтримкою менторів з Києва. Виставку та освітню програму реалізували у рамках проєкту «Сприяння соціальній згуртованості в Україні». Відкриття експозиції та перші екскурсії заплановані на 1 червня і буде доступне для відвідування в будні протягом 10 днів.